Мої вітання на телеканалі «Віка. Час контакту». Моя співрозмовниця сьогодні – керівник соціальних проєктів агрохолдингу «Миронівський хлібопродукт» Ірина Ванникова. Вітаю, пані Ірина. Доброго вечора. Сьогодні ми поговоримо взагалі про актуальні справи, які стосуються дуже багатьох людей. І, зокрема, це стосуватиметься акції, яка нині є біля Черкаської облдержадміністрації, стосовно того наметового містечка, що є нині. І розпочну із запитання. Знаємо, що ви є одним із організаторів цієї акції. Розкажіть буквально детальніше, що це взагалі за акція. Я хочу вам сказати, що я дуже багато і активно зараз працюю в Черкаській області саме з соціальними ініціативами, соціальними проєктами. І під час таких моїх ділових поїздок, під час якихось заходів, я систематично чула скарги від фермерів, від селян, від етовців. Фермери жаліються, що не можуть належним чином оформити землю, належним чином взяти участь в аукціоні нас щодо своїх земельних неділів, належним чином викупити, орендувати свої земельні неділі. Селяни жаліються, що не можуть отримувати там свої паї. Атовці жаліються, що не можуть отримати положені їм земельні неділі, бо кажуть, що нібито, влада каже, що нібито землі не вистачає. Я зрозуміла, що це дуже системна і серйозна глибока проблема, яка, очевидно, полягає в корупційних і мутних схемах розподілу землі. Я виступила з ініціативою, звернулася до спілки ветеранів АТО, і ми зорганізували подібну цю акцію з метою зняти і відправити у відставку голову Державного геокадастру Черкаської області Ольгу Залогу. Очевидно, я не знаю цю людину особисто, але очевидно також і інше, що земля має належати чесним людям, земля має належати землеробам, земля має належати фермерам, земля має належати селянам, земля має належати атовцям. Атовцям, тому що вони заслужили це своєю кров'ю, тому що вони воювали на сході країни, тому що вони ризикували своїм життям, захищаючи нас, тому що вони це заслужили. А селяни заслужили цю землю і фермери заслужили цю землю, тому що це джерело їхнього заробітку, джерело життя для їхніх родин. Вони обробляють цю землю. Реально там твориться абсолютний безпреділ. Влада вкотре намагається в цій схемі, в цьому питанні земельному людей обдурити. І відмовляється від власних обіцянок. Атовцям кажуть, що землі не вистачає, тому що сотні атовців по Черкаській області так і не отримали свої земельні надії. Землю не дають. Типу, немає цієї землі, але ж це неправда, чорноземів в Україні повно. Якщо не брехати, якщо цю землю не красти і не перепродувати, то її вистачить для всіх. У зоні ризику опинилися фермери. Чому вони опинилися в зоні ризику? Тому що вони не мають доступу до прозорих так званих аукціонів. Аукціони проводяться не прозоро, за дуже такими, знаєте, мутними схемами. Відбувається як? Оголошується аукціон і в той же день проводиться аукціон, а фермер, який би хотів купити такий земельний неділ, він не отримує відповідно свою землю і залишається ні з чим. Але це навіть, можливо, такі м'які випадки, гірші випадки, коли, от, наприклад, у Маньківському районі фермер обробляв землю 120 гектарів, мав договір оренди, який закінчився. Фермер вирішив цей договір оренди продовжити, звернувся до влади. Влада каже, таку довідку дай, аналіз треба, і ще щось. Він їм надає ці довідки, надає аналізи. Потім влада йому каже, ні, секундочку, договір вже не треба нам продовжувати оренди, візьми участь в аукціоні. Фермер каже, окей, і починає моніторити сайт геокадастру, щоб зрозуміти, коли відбудеться цей аукціон. Але його тупо кидають. Аукціон відбувається в той день, коли він про це не знає. Він заходить на сайт геокадастру і вже постфактум бачить, що його землі, які він обробляє, вже продані. І що йому тепер робити цій людині? Продані іншій фірмі. Він пішов у суд і зараз судиться в суді. І таких випадків десятки і сотні. Лише в одному Чорнобаївському районі 150 атовців, які не можуть добитися виділення їм земельних ділянок. Ну хіба це справедливо? Очевидно, це несправедливо. Очевидно, що треба виходити себе і захищати. Я вам хочу сказати, що це ж уже історія має певну
певну передісторію, тому що 27 квітня обласна Черкаська рада проголосувала звернення щодо розслідування діяльності голови Держгеокадастру Ольги Залоги. Була створена спеціальна комісія, яка розслідує її діяльність, але результату немає. Обласні депутати не добилися нічого. Розумієте, якщо депутати імпотентні і не можуть добитися результату, то тоді вступає народ. Тоді народ починає сам захищати свої права. І, власне, з цим пов'язана ця акція, пов'язаний на цей пікет. Ми вчора розгорнули наметове містечко, так. Я зрозуміла. Тобто основна суть акції – відстоювати права, власне, жителів Черкащини, ну і, зокрема, всієї України, я так розумію, так? Ну, в даному випадку ми починаємо з Черкаської області, тому що очевидно, що в Черкаській області найбільш поширена ця практика непрозорого розподілу землі. Тобто, порівняно з іншими областями, Черкащина, я не можу говорити за різні інші області, але я точно вам можу сказати, що в Черкащині вона набуває небувалих розмірів. Я зрозуміла. Ну, взагалі, як довго триватиме ця акція? Як плануєте? Ви знаєте, ми будемо тривати, будемо проводити цю акцію до переможного кінця. Наші, знаєте, вимоги прості і чіткі. Це звільнення голови Держгеокадастру Ольги Залоги, це проведення прозорих аукціонів з виділення землі фермерам і це надання земельних ділянок усім учасникам АТО Черкаської області. Ми почали вчора, ми будемо стояти до 27 червня, тоді відбудеться чергове засідання обласної Черкаської ради. Будемо туди йти, будемо виступати, будемо тиснути. Я вас зрозуміла. Сьогодні ми, до речі, підписний лист уже зробили, у нас підписуються небайдужі люди і лише за півгодини ми зібрали, наприклад, 83 підписи. Зараз полянські фермери забрали із собою. Документ подібний, вони там будуть збирати підписи. Вони кажуть, що в них є вже 400 людей, які потерпають від безпреділу в геокадастрі. А це, власне, підписи з якою метою? З вимогою, підписи з вимогою на звільнення і відставку пані Залоги. Зрозуміло. Ну, а взагалі, ви назвали чимало причин, власне, цієї акції. А що, можливо, є пік якоїсь так найбільше, що обурило, і ви розпочали це? Що це? Системність цієї корупції, системність несправедливості, розумієте? Тому що, ну, коли таких звернень десятки, коли десятки таких скарг, то, очевидно, на це не можна закривати очі. Очевидно, ми повинні, слухайте, ну, ми повинні повернути землю тим, кому вона належить. Воїнам, фермерам і селянам. Дайте жити чесним людям нарешті. От і все. Дуже простий мотив. Ну, взагалі, а самі, власне, спілкувалися з воїнами, з селянами? Що вони кажуть? Так ми стоїмо з ними отут перед обласною державною адміністрацією в наметах. І спілкуємося щодня, щоденно, і щоденно, щогодини. Це, власне, я так розумію, із Черкащини всі зібралися, так? Так, так. Це приїхали ж полянські фермери, приїхали фермери з Канівщини, приїхали із Жашкова, із Маньківського району, із Чорнобаївського. Ну, по суті, великий кущ Черкаської області. Зрозуміло. А взагалі, які сподівання після цього всього? Перемога. Тобто... Перемога і справедливість. Угу. Тобто без цього ви не відступите? Ні, немає. У нас, знаєте, нема куди відступати. Угу. Ну, а взагалі, як хочете, щоб вирішили це питання? Все-таки землю надали, я так розумію? Так. Нам, ще раз повторюю, що у нас вже дуже прості і прозорі вимоги. Немає в нас тут якогось другого або третього сценарію. Відставка пані Залоги, проведення прозорих аукціонів з виділення землі фермерів і надання земельних ділянок учасникам АТО. Ну, а, власне, із владцями спілкувалися вже? Що кажуть вони? Так. Сьогодні ініціативна група, нас було чоловік 10. Це були фермери, це я відповідно, це були атовці. Ми пішли до губернатора, але губернатор не захотів з нами зустрітися. Пан Ткаченко кудись зник. Не знаю чому, можливо, в нього немає відповідей на наші питання. Ми зустрілися із заступником губернатора, паном Віталієм Ковалем. Він нас вислухав уважно, ми його поінформували про наші дії, про нашу акцію, про наші вимоги. Але, так як я, власне, і очікувала, нічим нам допомогти не може, хоча поспівчував. І це, принаймні, такий людський фактор, хоча б був приємний, людське співчуття. От, але влада не йде нам поки що на зустріч, і тому ми підемо на зустріч до влади.
Дякую вам за відповідь. Нагадаю, в ефірі телеканал «Віка» триває час контакту. Моя співрозмовниця сьогодні – керівник соціальних проєктів агрохолдингу «Миронівський хлібопродукт» Ірина Ванникова. Говоримо про важливі справи, зокрема, у місті. Це стосується акції, яка біля Черкаської облдержадміністрації, зокрема, «Наметове містечко». Пані Ірино, також хотілося почути, чи було взагалі у практиці ваш якийсь такий найбільш болючий випадок, що вам найбільше запам'ятався? Так, ви знаєте, я, спілкуючись із фермерами, почула чимало цікавого. От вони свідчать про те, що в геокадастрі, в Черкаському обласному геокадастрі працює людина, яка не зацікавлена в тому, аби ті фермерські господарства, які роками працювали на своїй землі, продовжували свою роботу. От, до прикладу, такий випадок у Маньківському районі в межах Паланоцької сільради. От у фермера Володимира Стрільцова було, він і є керівником фермерського господарства, був договір із Держгеокадастром на 120 гектарів землі, яку він обробляв саме в межах Паланоцької сільради Маньківського району. І цей договір закінчився ще торік. І йому сказали подати нову заяву на продовження цього договору. Проте тричі через різні причини відмовляли. Розумієте, то потрібна була оцінка землі, то аналіз землі. Фермер справно подавав усі ці документи, носив їх, Але коли востаннє подав заяву, то у відповідь отримав повідомлення, що землю орендувати можна буде тільки через аукціон. Я вас розумію. Він подався на аукціон і став чекати, коли відбудеться аукціон. От. Коли аукціон відбувся, то він чомусь про це так і не дізнався, розумієте? Таке враження, що аукціон відбувся навіть не за день, а за ніч. І коли він зайшов на сайт Держгеокадастру, він з подивом побачив, що землю, яку він обробляв, чомусь продано іншій компанії, яка до нього абсолютно не має стосунку. Тепер цей фермер оббиває пороги у всіх судах, добивається правди, але суди то переносять, тому що не з'являються представники Держгеокадастру, або ще з якихось надуманих причин. От у цього фермера мав бути суд на тому тижні, але його перенесли там на наступний тиждень. І чим це закінчиться, невідомо, розумієте? Виходить так, що в правовій державі, якою ніби є Україна, право і закон не діють для всіх, да? А для якихось, мабуть, обраних категорій. От тому, безумовно, наша мета все-таки навести лад у цій сфері, як мінімум, на рівні Черкаської області. Тому що ні для кого не секрет, що державний геокадастр – це дуже складна, заплутана і, будемо говорити так, корумпована структура. Та? Це така дуже непроста тема. І сьогодні мені, наприклад, говорили таку фразу, що, мовляв, а що зміниться, якщо корумпованій системі змінити просто одну людину. Нічого ж не поміняється, все таки залишиться, треба міняти систему. Я почасти погоджуюся, але не погоджуюся в цілому. Чому? Тому що якщо в корумпованій системі сидять люди, які погоджуються з правилами цієї системи і працюють за правилами цієї корупції, то значить вони є співучасники, вони є гвинтики цієї системи, яких треба прибирати від цієї корупції і виймати з цієї системи, а вставляти туди свіжі, нові кадри, нових людей. І тоді, можливо, ці нові люди зможуть змінити і цю жахливо корумповану систему. Я зрозуміла, ви сказали, що розпочали з Черкаської області. Надалі плануєте по всіх інших областях? Це дуже хороше питання. Я вам дякую. Я вам скажу так. Якщо буде така необхідність, безумовно, ми будемо розбиратися в кожному регіоні окремо. Тому що очевидно, що я би хотіла, щоб ми з вами жили в нормальній правовій державі. Зрозуміла. А також ще хотілося б дізнатися стосовно того, що, ось, наприклад, жителі до вас звертаються, все-таки ви їм щось обіцяєте, чи ви кажете, що разом вирішимо всю цю систему? Я вважаю, що наша з ними спільна відповідальність і наша з ними спільна мета – добитися справедливості. Я взяла на себе в цьому випадку ініціативу виступити речником, координатором і організатором цієї акції. В мене вистачає сили, сміливості говорити сьогодні прямо про те, що Черкаський геокадастр – корумпована структура, а її голову, пані Залогу, треба відправити у відставку. От. Про це говорять усі, але вголос бояться говорити. Є фермери, які зі мною говорять і готові
ну, які потерпають від цієї сваволі і цього безладу. Але вони бояться говорити про це вголос і публічно, тому що я їх розумію, в них є родини, і вони залишаються в своїх селах, до них там звертається місцева влада, може їм погрозити пальчиком, сказати ай-яй-яй, а людям треба якось жити. Мені не страшно, я готова боротися. Дякую вам, пані Ірино, за щиру розмову. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. Про інше вже поговоримо у наступній програмі. Дякую. До зустрічі на телеканалі «Віка».